Заклад цей існує 57 років. Позашкільна освіта, позашкільне екологічне виховання. При навчальних закладах нашого міста, і тут, ну, тут в основному літні і до пізньої осені діти приходять сюди, так в основному не працюють школи. 57 років, за останні 2 роки 36 гуртків, понад 700 вихованців. В основному діти це є від дошкільного віку і до 10-11 класу. Олега бросила, кот пішла. Давайте, больше никто ни разу не потерялся. Знайте, где. Як дуб, ну ще трошки-трошки і вимахає дуб. На станції є ціла роща маленька, і уявіть собі, насіння схоже, дає проростки і вже молодий підріст є вже там. Так що надіємося, що теж може бути використане озелені бросте велика, довговічна. Ну крім цих шишечок, нічого з неї не паде і є. Знову таки пристосовано до наших південних умов. Тобто потенціал Закарпаття, щоб здивувати туриста зеленим, є практично навіть не розпочати.